Так, ну сьогодні я розкажу про якісь такі основні новинки у світі Cloudera, про які розповідали на техсаміті, який відбувався цього року в Лас-Вегасі. Оце картинка Лас-Вегаса через те, що він був в Лас-Вегасі. Давайте швидко розкажу, про що ми сьогодні поговоримо. Тобто, спочатку я просто так хай-левельно розкажу, про що там розповідалось, де воно відбувалось, оскільки Клаудера для себе визначила, що основним проектом, продуктом в їхній роудмапі на цей рік є Куду, тому доцільно буде розказати трохи про Куду і про інтеграцію цього продукта вже з існуючими клаудерівськими тулами. Також я трошки розкажу про Cloudera Navigator, бо це така, ну, доволі нова платформа для аудиту і для security, і вони трошки її допрацювали і трошки додали нових фіч, тому я хотіла би про це розповісти. Також про Cloudera Navigator Optimizer, тобто це оптимізатор для існуючих квирів уже у спайці Клаудери, а також трошки про новинки, про які розповіла команда Імпали. Отже, давайте почнемо. Тобто цього року саміт відбувався в Лас-Вегасі, як я вже розказала. Це було в Палацу готелі, дуже класний помпезний готель, п'ятизірковий з купою всяких цікавих штучок, які там можна було звідти взяти. Тобто основною аудиторією цього саміту були партнери Клаудери. Тобто Софсерв теж є партнером Клаудери, тому я мала честь там побувати. А також там були філд-інженери саме Клаудери. Тобто це була дуже хороша можливість поспілкуватися прямо з людьми, які, так би мовити, розробляють всі ці тули, які можуть відповісти на безліч різних питань і можуть прояснити якісь теми. Тобто це все відбувалося протягом 3 днів, було 34 сесії, Клаудера вже досить вперед пішла по своїх конференціях, тому що в них є додатки, в якому можна собі поставити його на телефон, слідкувати за всіми сесіями, за всіми спікерами. Якщо тобі щось не подобається, то можна перейти в іншу аудиторію, тим самим можна почитати якісь відгуки, які люди пишуть зараз онлайн, і таким чином зробити якийсь висновок про ту чи іншу лекцію і перейти на іншу. От, не буду довго про це розповідати, зразу перейду до Куду, бо інформації багато, хотілося б все почерпнути. Ну, тобто, розкажу для початку, що таке Куду, для тих, хто, може, не мав можливості з ним працювати або ще не сильно знає, що це таке. Тобто, перш за все, мені так здається, що це більше можливо назвати фреймворком для аналітичних даних, так само, як сама Клаудера каже, що це тул, який заповняє прогалини в сториджі Хадупу. Тобто, напряму до Хадупу, ну, неможливо підключити якусь аналітику, бо там дуже багато даних, вони не структуровані і дуже важко якісь мати real-time або close to near-time. І тому на допомогу приходить Куду. Вони кажуть, що це тул для fast analytics на fast data. Ну, тобто, чим вона хороша, це Куду? Чи він, напевно? Тим, що це якби тул, який по своїй архітектурі дуже нагадує реляційну модель. Тобто всі дані зберігаються в таблицях. В таблицях є primary ключ, який забезпечує, так би мовити, якусь унікальність. І тим не менше, Куду розбиває таблиці на такі невеличкі юніти, які вони називають таблиц, ну, тобто як таблетки невеликі. І ці юніти, вони розмазуються по всьому кластеру, і вони реплікуються. Тобто в них є мастер-процес, який в свою чергу є якимось таким координатором, який знає, на якій ноді яка інформація є, скільки реплік зараз є. Ну, тобто дає якусь таку можливість швидко реагувати на запит і швидко видавати ці дані end-user. Дані зберігаються так само, як в таблицях, тобто чисто це такі column values, і тому з ними якби легко працювати. З іншого боку, дається можливість опрацьовувати велику кількість даних одночасних. Тому, тобто вони кажуть, що цей тул дуже мачурний, він дуже швидко реагує на всі ріди, і завдяки тому, що дані реплікуються, то можна паралелізувати оці ріди з допомогою різних юзерських процесів. Вони також використовують RAF Consensus, це якийсь такий алгоритм, який, вони також кажуть, що він забезпечує
цю відмову до стійкості, то те, що ми називаємо fault tolerance, і він легко масштабується, але масштабується горизонтально, тобто не так, як ми звикли. Єдина така, ну, так би мовити, проблемка, яку ще досі Куду не підтримує, бо це досить новий продукт. Як ви бачите, реліз був всього-навсього в червні цього року. І тобто це ще така більше як бета-версія. І я ще, напевно, забула сказати про те, що це опенсорсний продукт. Тобто вони дуже відкриті до будь-яких фідбеків стосовно цього продукту. І також ну, якби вони готові на будь-яку співпрацю. Тобто, якщо хтось хоче десь там щось дописати, щось доробити, то, будь ласка, ви можете звертатися до клаудерівців. Єдине, що вони не підтримують, це Multiple Row Transaction. І це такого роду проблема, бо, ну, тобто не можна забезпечити апдейти повноцінні, можна тільки забезпечити абсерти. Але вони, ну, забігаючи наперед, скажу, що вони, в принципі, працюють над вирішенням цієї проблеми і кажуть, що десь через рік вони вже це покриють. Також там ще є така потужна штука, яка дозволяє робити багато запросів, ну, тобто запитів, і дозволяє мати такий, так би мовити, ігнор якийсь клоз, який каже, що видавайте нам всі результати, які були, незважаючи на помилки. Тобто, що в принципі джоба чи той запит він не падає, а видає всі ті результати, які були хорошими. Але так, от ми вже на тому проєкті попробували цю куду. Єдине, що я можу сказати, що це ніби хороший мачурний проєкт, бо він може разом сидіти на тій самій файловій системі, що й HDFS, в тому самому кластері, ніби все звучить класно. Але ми пробували його на досить невеликому об'ємі даних. І що ми побачили, що ці таблети, тобто ці такі маленькі структурні одиниці, які реплікуються, вони дуже розмазуються по кластері і вони займають чомусь дуже багато місця. І тому виходить, ніби що дані були невеликі, але навантаження на сервер було досить великим через те, що воно розмазалось. Ну, це такий комент чисто від мене. Може, хтось мав трошки якийсь кращий досвід разом з цим. І, ну, і зразу, якщо є якісь питання, то перебивайте і питайте. Та, маленький апдейт, тобто вже релізнулась версія 1.0. А, ну, на час, коли я робила цю презентацію, то ще не релізнулось. Дякую. Та і стосовно місця, вони кажуть, що в цій новій версії 1.0 вже трошки пофіксали це. Ще нема нагоду точно перевірити, але є надія, що є багато різних покращень з версії 1.0. Це вже мейджор версія. Ну, це було б дуже класно, і насправді вони дуже швидко його розбивають, бо вони все ж таки ставлять дуже велику ставку на цей продукт. І зараз є дуже багато статей саме цих клаудера ком'юніті, які, так би мовити, тут прям як нав'язують думку, що Куду це дуже класно для аналітики, всі користуйтесь ним, бо це, ну, дуже хороші перформанс-показники. Тому вони, ну, справді розвивають дуже добре. Далі вони такі роблять. Робили, точніше, акценти на тому, що потрібно якось Куду об'єднати з існуючими проектами чи тулами, які вже є в Клаудері. Насамперед, це важливо, ну, якби для того, що Куду це просто storage engine, він сам по собі, в принципі, не має, ну, ніякого value, поки його не використовувати, наприклад, для аналітики. Тому одним з продуктів, які вони пропонують використовувати, це Impala. Чому саме Impala? Бо, по-перше, вона вже працює з Куду. По-друге, Impala – це такий сіквельний енджин, який дозволяє досить швидко і доступною мовою звертатися до якихось нереляційних сорсів даних і отримувати дуже швидко запити через те, що Impala паралізує все. І тобто, добре розбивається з цим навантаженням. Чому ще добре Impala? Тим, що в неї інтерфейс, ну, досить звичний, досить зрозумілий для всіх, плюс можна ну, достукуватися до великих об'ємних даних, те, що ми називаємо Big Data. Ну, і якщо так трошки заглибитися в те, як працює Impala, то насправді це просто якийсь user application, який конектиться до Impala в кластер, тобто до якогось інстанса. Impala в нас є координатором цього квері, вона його аналізує, вона там якийсь будує собі execution план, потім вона лізе в source даних, витягує цю інформацію і її видає вже end-user.
Тому це досить така потужна штука, яка дозволяє використовувати селекти, якісь апдейти, інсерти, деліти. Може так само підтримувати джойни і агреговані функції. Тому досить доцільно, що Імпала повинна працювати разом з CUDA. І трошки розкажу про те, на якому етапі воно все працює. Тобто для того, щоб Імпала спрацювала з CUDA, потрібен Імпала-CUDA процес, потрібно клаудерівська дистриб'юшн Hadoop версії 5.4 і вище, клаудера-менеджер, який в принципі не обов'язковий, але якщо ви вже працюєте з клаудера-менеджером, то CUDA добре з ним інтегрується і можна прямо звідти його проінсталювати і ним користуватися. Ну і так само можна зробити вручну старим звичним способом. Імпала підтримує internal і external таблиці. Що це таке? Якщо ми хочемо створити якусь таблицю в CUDA з Імпали, тобто, і це буде, ми звичайним способом це зробимо через create table, то потім ми можемо ту таблицю видаляти, ми можемо робити якісь маніпуляції, і вони будуть відображатися вже прямо в CUDA, тобто в сториджі. Якщо ми створимо таблицю external, тобто це буде create external table, то в принципі маніпуляції ми робити можемо. Ми можемо робити апдейти, інсерти, але коли ми будемо робити, виконувати, наприклад, drop table, то фактично ця таблиця вона не видалиться з CUDA. Вона видалиться на рівні метаданих в Імпалі. Тобто це, так би мовити, видалиться connection Імпали до CUDA. Але це вже підтримується. Теж можна робити будь-які квері писати, якісь сіквельні, створювати вже нову таблицю, як я про це говорила. Щодо чисто граматики, то вона абсолютно схожа на SQL, тобто це чистої води SQL, який дуже зручний для енд-юзерів. І CUDA вона використовує партиції. І Імпала це підтримує прямо в написанні оцього create скрипта. Тобто, якщо там вказати, наприклад, якийсь там distributed partition by якийсь там ID, то це буде означати, що ми маємо партиції, партиції розбиваються на ID-шки, і вони засовуються в якісь бакети. Також і підтримується, так би мовити, отака класична дібішна модель Імпали. Тобто CUDA сама по собі, вона бази даних не підтримує, ну, тобто таке логічне об'єднання, як база даних. Вона підтримує схеми. Але якщо ми створимо там create database, наприклад, Імпала CUDA в Імпалі, то для Імпали це буде база даних, і ми можемо, в принципі, користуватися цим логічним об'єднанням на рівні бази даних. Але для CUDA потрібно пам'ятати таку одну річ, що так як в них немає такого поняття, як база даних і схеми, то все ж таки всі ці об'єкти вони повинні мати унікальну назву. І от про predictable pushdown, тобто CUDA це така потужна штука, яка, коли писати якийсь її запит, і where clause, писати якийсь condition, тобто якусь умову, і якщо це буде дорівнює або більше-менше якогось певного значення чи певного проміжку значень, то CUDA спочатку відфільтрує по цій умові якийсь датасет, видасть в Імпалу дані для того, щоб Імпала їх процесила, і далі Імпала може їх групувати, агрегувати, джойнити, робити все, що завгодно. Якщо написати умову нерівно, то тоді CUDA видає всю пачку, повністю всі ці дані, і тоді на Імпалу лягає більше навантаження по перформансу, бо потрібно вже фільтрувати самі Імпалі, і потрібно якимось чином далі робити інші трансформації, якщо вони необхідні. Також через Імпалу в CUDA можна робити масову вставку даних, робити апдейти, деліти, і є, от я вже згадувала про ignore mode, тобто підтримується така штука, що можна написати, наприклад, ігноруйте мені дупліковані якісь рядки, або ігнорувати якісь будь-які помилки, які пов'язані з даними, але видавати все те, що вже запроцесилось. Ну і таким самим чином підтримується alter і drop в повній мірі. Тобто, якщо це інтернал таблиці, то воно всі зміни відобразяться прямо в CUDA. Якщо питань немає, то можемо йти далі. Далі, клаудериці кажуть, що оскільки Імпала у нас вже працює, то давайте ми підключимо Hive до CUDA. Чому Hive? Тому що Hive користується дуже велика кількість їхніх клієнтів. Hive в більшості випадків використовується для бачів. І,
Напевно, найбільш поширений use case це все ж таки ETL. І знову ж таки, чому ним всі користуються? Бо він підтримує дуже величезну кількість даних, тобто сорсів, і має дуже потужний оцей Hive SQL, тобто SQL Engine, і працює швидко завдяки тому, що це є якоюсь своєю мірою якась заміна MapReduce, навіть не заміна, а еквівалент, тому що для того, щоб якусь джобу зробити MapReduce, то треба написати багато джавішного коду. Небагато людей знають Java і, або навіть знають на такому рівні, щоб написати якусь таку гарну джобу, яка буде добре працювати, добре перформити. Тому Hive має свій execution engine, який дозволяє з одного боку прийняти якийсь SQL, якусь query, а потім її передати на, тобто використати MapReduce, полізти в HDFS, обробити цю велику кількість даних і ту ж саму величезну кількість даних видати потім end-user через UI-ку. Ну і, звичайно, що ним користується багато людей, особливо для ETL-ів, особливо коли в лямбда-архітектурі, коли потрібно той самий batch layer запроцесити. Тому досить доцільно його інтегрувати з CUDA. На якому етапі воно зараз працює? Тобто офіційного сапорту немає, але є такий jar-файлик, який називається Storage Handler, і його, в принципі, можна підключити до Hive, і все буде працювати. Єдине, що працює Hive не в повній мірі. Тобто ви можете створювати таблиці, так само, як в Impal. Можна повною мірою писати будь-які запити, тобто query. Можна таким самим чином вказувати партиції, так само в тих create table statement. Але єдине, що я вже про це згадувала, CUDA не підтримує тобто транзакційність в той час, коли Hive її підтримує. Тому якщо говорити про плани, на якими хочуть працювати, тобто працюють клаудерівці, то їхнім таким дуже великим стресовим поінтом якраз є ця транзакційність. Зараз вони працюють над тим, щоб працювали абсерти, тобто, щоб можна було на рівні одного рова, тобто локати один ров і робити там якісь зміни. Але мальті-ров там поки не підтримується. І оскільки у CUDA вже є свої API, які написані на C++, на Java і неофіційно є ще на Scala, то було б досить доцільно, щоб API Hive синтегрувався з API CUDA і щоб можна було якось однаково процесити ті самі задачі. Також вони хочуть додати підтримку до цього predictable pushdown, тобто щоб можна було процесити все, що відбувається в умовах, тобто в air conditioning. І ще такий один момент дуже важливий. Вони хочуть мати таку фічу, щоб, наприклад, якщо ми створюємо якусь таблицю через Impala в CUDA, щоб цю таблицю можна було, тобто, змінювати на рівні метаданих в Hive. Тобто, що це така була compatibility між схожими продуктами, щоб вони могли робити ті самі якісь операції на рівні однієї таблиці. І CUDA взагалі не має реалізовано, принаймні в бета-версії, не мало реалізованого взагалі секюрності. Оскільки Hive він досить секюрний, то було б добре, щоб воно це все разом інтегрувалося. От, якщо є якісь питання, то задавайте. Да, может быть, не совсем к месту, но тем не менее, первое, что приходит в голову, это сравнение Impala и Apache Spark. Ну, про Ну, в Spark ми целом, поговоримо пізніше. а будет еще, да? Да, Ага, тому хорошо. я би поки не хотіла на цьому зупинятися. Хорошо, извините. Та все добре. От далі поговоримо про скуп. Зразу забіжу наперед. Скуп так само в повній мірі не працює з CUDA, але вже частково, тобто неофіційно він працює, але офіційного сапорту підтримки немає. Чому використовувати скуп? Ну, тому що знову ж таки, це дуже популярний продукт. Він в більшості випадків використовується для одноразової заливки даних з реляційних баз даних в нереляційні, хоча таким самим чином він досить часто використовується як імпорт або експорт, тобто в якихось ETL-них джобах. Ну і плюс ним легко користуватися, він вже досить зрозумілий, він знову ж таки, як і Hive, раниться на MapReduce, тобто це в нас є швидкість і стабільність. Можна законектити величезну кількість всіх популярних якихось платформ, ну і знову ж таки, використовується масово. Знову ж таки, така сама історія, як з Hive. Тобто є CUDA-конектор,
який поки що розвивається, але є GitHub-репозиторій, який можна його звідти скачати, можна його прикрутити і ним користуватися. В принципі, всі базові функції скупа, вони працюють в спайці скуду. Тобто можна створити ті самі таблиці разом з мапінгом, можна ну, автоматично або вручну вказувати primary key. Ну, якщо ви його не вкажете, то проблем немає. Куду сам проаналізує, які колонки для нього найбільш важливі і зробить для них primary key. Так само можна бакети і партиції вказувати, можна вказувати кількість реплік і можна мапити колонки, про які я вже говорила. Наприклад, Куду він поки не підтримує всі типи даних. Ну, напевно, найбільш такий painless тип даних це таймстемп. Куду його не підтримує, тому спочатку його потрібно змапити до стрінги, наприклад, а потім вже якимось іншим чином, ну, тим самим скупом, можна конвертувати в таймстемп, який вам необхідний. І щодо найближчих планів, знову ж таки, хочу, щоб API Куду і скупа інтегрувався разом. Хочу додати можливість імпортувати одразу всі таблиці, або просто як скопіювати, тобто, як вони кажуть, клонувати один датасорс інший. І хочу, щоб можна було дані все ж таки експортувати з Куду. Тобто, поки що можна Куду підключити як Data Source і туди просто перелити якісь дані з якогось одного сорса в інший. Але експортувати звідти, ну, через скуп поки не можна. Також вони хочуть додати підтримку нових типів дані, от як, наприклад, таймстемп. Ну, звісно, хочуть додати security. От, це все про скуп. І далі я хотіла би поговорити про Spark. Ну, тобто, я думаю, що про Spark багато говорити не треба, бо всі з ним користуються і він досить популярний. Spark – це взагалі така чистий фреймворк, який справляється з величезною кількістю завдань. Тобто туди входить і Spark SQL, і він можна використовуватися і для стрімінга, і для машин лернінга, і для якихось там predictable обчислювань. Тобто це дуже потужна штука, яка робить, ну, тобто, всі свої роботи in memory. І що саме основне, що в принципі Spark з Куду може використовуватися абсолютно як два окремі, ну, тобто як два стендалон продукти, не обов'язково мати якийсь HDFS десь там на бекграунді. Можна просто залити дані в Куду і процесити їх в Spark. І на якій стадії воно зараз працює? Тобто зараз Spark з Куду працює так само, як в принципі Impala. Можна підключити Куду як Data Source. Це якщо ми говоримо про Spark Streaming, а можна підключити як просто таблицю в Spark SQL, і всі доступні операції, маніпуляції, які є в Spark, вони доступні в Spark плюс Куду. Тобто всі ріди, райти, всі якісь трансформації, всі мапінги, всі кондішени, ну, тобто він працює набагато краще, ніж з імпалою, ну, в плані того, що вже реалізовано. І, ну, в принципі, вже відтестований, і клаудери це кажуть, що от використовуйте, ми вам даємо гарантію, що воно буде класно працювати, і, можливо, навіть в деяких випадках краще, ніж імпала. І там десь було питання про Spark. Якщо я ще не відповіла, то задайте, будь ласка. Нет, в целом спасибо за ответ. Идея ясна, но, конечно, хотелось бы каких-то более ощутимых там тестов, что ли. Хотя понимаю, что это не так просто сделать, но есть альтернативные технологии. Хотелось бы иметь понимание того, что предпочесть в том или ином случае. Ну, просто, по-перше, їх дуже важко зрівняти, бо, в принципі, Impala користується трошки для інших цілей. Ну, напевно, Impala би з Spark SQL можна було зрівнювати. А от якщо брати Spark Streaming, то, ну, цифр в мене немає. Чесно, я його не пробувала в спайці з Куду. Але клаудериці кажуть, що цифри, ну, досить хороші, перспектив багато, вони знову ж таки багато сил вкидають саме в те, щоб Куду працював зі Спарком, бо Спарк це така технологія, яка більш популярна, ніж будь-які інші. І тому, якщо є якісь такі концерни, то є багато статей в ком'юніті клаудерській Спарк плюс Куду. І їх можна почитати. Ну, знову ж таки, сорі, що в мене немає ніяких цифр, але, ну, клаудери це запевнили, що воно працює дуже класно, потужно і швидко. Да, спасибо.
Давайте рухатись далі. Так, ну про CUDA ми проговорили. Тобто, єдине, що я ще хочу додати про CUDA, що це такий топ-левельний продукт, і вони абсолютно відкриті до будь-якої критики, абсолютно відкриті до будь-яких якихось поінтів, які можуть виникти у людей, і можна писати в них на ком'юніті, яка в них, ну, там якась платформа поки в стадії тестування, але вони готові і навіть готові платити гроші за те, що хтось буде їм допомагати в розробці цього продукту. Так, йдемо далі. Ще був такий один цікавий продукт, який мене особисто зацікавив, бо я з ним ніколи не стикалася. Це Cloudera Navigator. Можливо, хтось вже з ним працював. Ну, тобто це така система, яка дозволяє менеджити дані, тобто маніпулювати дані, забезпечує секюрність і аудит. Чому це важливо? Бо тобто для бізнес-юзерів насправді не настільки важливо, там, на якому залізі крутиться ваш кластер, там якісь всякі такі технічні штуки, їм набагато більш важливо розуміти, хто користується їхніми даними, з якою метою вони це роблять, і чи готова їхня контора для аудиту чи ні. Ну, взагалі, Cloudera Navigator, він вже працює 3 роки, в них вже є 300 кастомерів, які користуються ним на продакшені, і вони кажуть, що в них дуже багато партнерів, багато інтеграцій, багато фідбеків. І тут є картинка, я не знаю, наскільки вам добре її видно, це така схема, в якій сфері використовують Cloudera Navigator. І найбільше така частина, 27%, це фінансова і банківська система. Ну, це зрозуміло, бо цим структурам якраз найбільше хочеться знати, в якому стані їхні дані і хто їхніми даними користується. Ну, і я трошки розкажу, що воно взагалі робить. Тобто, цей навігатор, він, ну, напевно, я почну з архітектури. Тобто, з допомогою своїх плагінів, які лежать там само, де агенти якихось там продуктів клаудерського, тобто це може бути як HDFS, так якийсь Hive, HBase, той же Spark, вони тобто, записують всю інформацію про те, хто, який об'єкт відкривав, у якого юзера які права на цей об'єкт, хто там що читав, які запити виконував, які трансформації виконував. Тобто записується все вплоть до IP-адреса, до юзернейма, вся інформація, яка, тобто, яка є доступна. Вся ця інформація записується в навігатор DB. І потім з цієї бази даних можна через Cloudera Manager подивитися, в якому стані ваші дані. Можна зробити якісь свої графи, ну, тобто якісь дрілдауни. І так само, я вже пізніше трошки про це розповім, можна структурувати свої дані, можна якісь там теги ставити, можна якось їх класифікувати. От, якщо йти далі, в них є така фіча, яка називається Lineage. Насправді це ніщо інше, як просто можливість в графічному відображенні простежити походження вашого датасету і подивитися, хто ним користувався в якомусь відрізку часу, ну, тобто овертайм. І оця вся графічна репрезентація, вона побудована за мотивами якби entity і relationship. Entity там абсолютно різні, все залежить від того, яку систему ви моніторите. Тобто це може бути файл або директорій, якщо це HDFS, це може бути таблиця, може бути query чи template query, якщо це Hive, Impala. Тобто це може бути якась джоба, і плюс до того записується, що саме виконав цей юзер. І якщо йти далі, то зараз, ну, я зразу, наприклад, перелистаю для того, щоб це було більш зрозуміло. От як оця штука виглядає зараз? Тобто, які в них були проблеми? Насамперед, проблема була в тому, що збиралося занадто багато інформації, і вся ця інформація, вона викидалася зразу на монітор юзеру. І юзери, вони просто не знали, що з нею робити, воно було нечитабельне, воно було неменеджабельне, і тому їм реально було дуже важко з цим працювати. Вони збирали досить довго фідбеки, і зараз вони прийшли до того, що в них є ось таке якби графічне відображення того, що відбувалося разом з вашими продуктами. Наприклад, от у нас є якась таблиця Sales Data. Ми бачимо, що з одної сторони відфільтрувалися якісь
якісь дані, які нам не потрібні. Бралося якісь топ-10 значень, якісь були маніпуляції, наприклад, average якісь штуки, потім ми брали агрегацію за регіоном і так далі. Якщо взяти, натиснути на оці стрілочки, то можна побачити весь детальний шлях, який юзер, які саме маніпуляції робив саме з цією частиною даних. Знову ж таки, можна налаштувати так, щоб показувались всі дані, які тільки можливі, а можна зробити так, щоб показувався якийсь тільки зріз. Якщо ми хочемо подивитися на саму квері, то теж можна зайти якби, в додаткові опції, натиснути тут на Information і побачити повністю цю квері. Тобто вони кажуть, що зараз це дуже юзабельно, це дуже зрозуміло, ну, якби, немає цієї захаращеності інформації. Тобто вона все ж таки зберігається, і знову ж таки можна налаштувати, яку саме інформацію ви хочете збирати. Якщо вам не потрібно всі квері, то ви можете налаштувати якихось там топ-10. Ще одна фіча, це в них є менеджмент дейта. Зразу скажу, що це в них таке. Тобто в них оці метадані, вони бувають двох видів. Це технічні метадані і бізнес-метадані. Технічні – це, наприклад, назва серверу, назва датасету, юзернейм. Тобто вся інформація, яка важлива технічній людині. Бізнес-метадані – це якийсь опис отого датасету, якийсь зріз, якісь теги, які вони ставлять. Наприклад, якщо вони, тобто, займаються стюардшіпом, то вони можуть вказати імейл людини, яка налаштовувала от всі ці штуки. Вони можуть вказати, до якого департаменту належать ці дані. Наприклад, якщо HR-ам потрібні якийсь там один датасет, то вони його протегують, і потім вони зможуть на тому лінейджі, який був показаний в попередньому слайді, вони зможуть це відфільтрувати і побачити тільки ту інформацію, яка їм потрібна. І ще вони додали таку цікаву функцію, що раніше теги можна було ставити які завгодно. Тобто не було взагалі ніяких абсолютно обмежень до тегів, то зараз є business rules. Коли є людина, представник бізнесу, вона вказує якісь правила, тобто це може бути якийсь regular expression, це може бути якесь ключове слово, це може бути якась фраза або тип даних, які може використовуватися в цьому тегу. І таким чином це дає можливість легше маніпулювати оцими даними. Тобто у вас же нема такої цілої гори якогось незрозумілої інформації, а вже чітко кожна людина може подивитися тільки те, що для неї найбільш важливе. Якщо говорити про от як воно виглядає, тобто можна якісь property зробити документа. От тут є в прикладі Regular Expression, про що я говорила, можна якісь класи додати, можна типи поставити. Тобто, в принципі, можна зробити все, що завгодно, але воно зараз уніфіковано і воно має якийсь бізнес-сенс. Ще вони додали фічу, яка називається видалення метаданих. Тобто раніше, якщо якийсь датасет вже не використовується, то він, якби, метадані, не можна було з нього видалити. Ну, і, звичайно, багато юзерів почали на це жалітися, бо, ну, інформації багато, воно вам не треба, і виходить, що ви маєте, ну, тобто ви бачите те, що вам, в принципі, не хочеться бачити. Тому зараз за допомогою REST оцих запросів можна видаляти метадані абсолютно легко і без будь-яких якихось там додаткових зусиль. Якщо говорити про плани, то, ну, найголовніший план це в тому, тобто всі ці метадані, вони зберігаються в Solr. І в них було дуже багато скарг на перформанс. Зараз вони кажуть, що вони дуже сильно оптимізували Solr, і він добре масштабується, і він вже якимось чином відточений, і вони вже дають гарантію, що Solr добре працює, але все ж таки є якісь в них ну, не те, що проблеми, мабуть, якісь ну, такі фічі, які вони хотіли би додати в Solr. Тому вони зараз над цим працюють, і до кінця цього року вони хотіли би мати такий повний продукт. Також вони хочуть дати можливість
менеджити, ну, тобто додавати людям якийсь access до якихось даних за допомогою релей. Тобто, що це був якийсь один адмін, який може зайти в UI-ку і створити групу людей, ну, тобто якусь групу. Та група буде мати роль, а потім в ту групу додавати юзерів. І таким чином, ну, тобто, легше маніпулюється оцей доступ багатьох юзерів до якогось одного датасету чи до багатьох. І вони, звісно, хочуть додати підтримку Spark і Kafka. До Spark вже в якійсь мірі підтримується, тобто чисто як аудит, тобто можна збирати звідти дані, але в плані Lineage, тобто в плані оцих от дешбордів, в яких можна зробити дрили в якомусь розрізку часу, то такого немає. Тому вони збираються це додати. Ну і звісно, Kafka перший крок це аудит, а вже пізніше вони планують Kafka додати і в цей Lineage. І на наступний рік вони хочуть вийти на support в клауді, бо зараз, ну, всі ми знаємо, що клауд дуже популярний, всі хочуть туди виходити, але поки що немає можливості цей навігатор розвернути в клауді, тому, ну, вони тестують, кажуть, що вже якісь є такі певні кроки до того, але ще, ну, основного продукту ще немає. Ну і той самий Stewardship і Security, вони хочуть його додати. Зробити такі дешборди, в які окремі ролі людей можуть заходити і, ну, бачити, що в них відбувається з їхньою інформацією і, тобто, в якомусь розрізі. Ну і вони хочуть інтегрувати цей продукт в Hue із оптимайзером, ну, для того, щоб це воно гарно було і працювало так, як всі інші клаудерівські рішення. Чи є якісь питання на рахунок цього? Якщо немає, то давайте рухаємось далі. Ще один такий продукт, який, в принципі, вже широко давно використовується, це оптимізатор. Ну, такий найбільш поширений use case для оптимізатора. Це, напевно, коли нам потрібно змігрувати дані з якогось реляційного середовища, зінтегрувати їх з якимось не SQL-ним рішенням, з якимось HDFS-ом, то тоді цей оптимізатор приходить на допомогу. Чому? Бо він, ну, це ніби якби така одна велика система, яка дає можливість загрузити всі свої квері, які у вас є, проаналізувати їх. Потім він ще підсвічує і показує, наскільки вони сумісні з Хайвом і з Імпалою, і показує, яким чином можна ці квері змінити. Наприклад, можливо, це є на слайді. От, ну, оце він так виглядає. Що він робить? Він показує, скільки кверів у вас є. Отут у нашому випадку є 91 унікальний запит. Він показує, яку кількість таблиць ці квері, ну, якби джойнять, ну, тобто, з кількох таблиць вони інтродюсяться. Тому що дуже часто таке буває, особливо в великих інтерпрайзах, що якщо у вас є, наприклад, якихось там 300 запитів, вони можуть дублювати одного, і вони можуть насправді ну, робити запити до одних і тих самих таблиць, що погано відображається на перформансі, і, в принципі, можна якось це оптимізувати, можна якось одною кверею замінити там дві чи три штуки. Він також вам підсвічує ризики. Тобто ризики є high, є medium і є low. Можна налаштувати, які вам показувати, можна, ну, там, відфільтрувати тільки по high, можна тільки по medium, можна тільки по low. І він показує, який саме ризик. Наприклад, ну, такий поширеніший ризик – це несумісність якихось типів даних. Або якісь джойни, які неможливо зробити в хайві чи в імпалі. І так само з сумісністю хайва і імпала він так само каже, тобто, є якісь рекомендації, що можна краще зробити. Ну, насправді не обов'язково застосовувати всі ці ну, якби рекомендації, які дає оптимізатор. Але це такий дуже хороший крок, з чого почати, що зробити для міграції. І щодо планів, то вони хотіли би зінтегрувати це разом з Hue, ну, для зручності. Хотіли би, щоб воно йшло разом з навігатором і щоб взагалі йшло разом зі всіма клаудерівськими продуктами. І хочуть додати підтримку сертифікатів і зробити хелпер. Ну, хелпер – це така штука, ну, тобто вони хочуть, якщо ти курсором мишки наводиш там на якийсь запит, там можна було, наприклад, дійти до умови where, і воно тобі може сказати, що от, насправді така кверя вже десь є,
Або не треба робити тут додавати в двер клос, бо буде мати якийсь там відбиток на перформансі. Можете краще його кудись винести в інше джерело і потім вже сортувати його на якомусь іншому вигляді. Ну і так само хелпером вони хочуть реалізувати якісь такі опечатки, якісь такі зрозумілі речі, які в принципі і інші тули підтримують. На якому вони зараз стадії? Ну, тут ну, найбільше, як я вже казала, вони використовують саме цей оптимізатор, коли потрібно поїхати онсайт до клієнта, проаналізувати його стару систему і перенести це все в неесквельний світ. Тому вони тут показують цифри, скільки в них кастомерів, скільки в них реальних юзерів, і кажуть, що в них дуже багато різних кверів. І оптимізатор, насправді, він підтримує величезну кількість різних платформ, тому ним, ну, досить легко і добре користуватися. Тобто це як і реляційні бази даних, так і нереляційні. Тобто там можна насправді в налаштуваннях вибрати базу даних, яка вам необхідна, чи якусь систему, і оптимізатор вам дасть якісь хінти і покаже, що вам можна змінити. Тут вони розказували такий хороший приклад, коли вони поїхали онсайт до якогось клієнта, і в них був, ну, була якась одна кверя, і тут вони його тестували на Data Warehouse, цей Data Warehouse це був Postgres, і тут вони показували свої результати, казали, що в Postgres, ну, результати зашкалюють, але потім от цифри, які є на цьому слайді, це цифри Oracle, тобто там були якісь квері, ну, якась кверя, яка ранилась 48 годин, коли вони переписали її на Hive, то вона почала ранити за 8,5 годин. І клієнт був дуже радий, бо, ну, це дуже великий імпрувмент порівняно з тим, що в них було. Вони багато років мучилися з тою системою, не знали, як це зробити, але клієнт не пожалів ресурсів і грошей на те, щоб зробити хороший потужний кластер, який би справлявся з цим всім навантаженням. Тобто можна зробити висновок, що перехід від реляційних до нереляційних баз даних не такий складний, якщо мати правильні тули під рукою, які допоможуть оптимізувати якось ці ж існуючі запити. Так, по оптимайзеру це все, що в мене є. Якщо є якісь питання, то давайте поговоримо про них, щоб не йти далі. Якщо немає, то рухаємося далі до імпали. Ну, насправді Імпала широко використовується, всі багато що про неї знають, але на цій конференції розказали таку доволі хороші апдейти, про які ще ніхто не знає. Тобто вони, ну, так як і будь-які інші підрозділи клаудери, скажімо так, ну, досить багато спілкуються з клієнтами, беруть свої фідбеки для того, щоб завоювати перше місце на ринку і щоб в них було дуже багато клієнтів, багато грошей відповідно. Тому основна причина, тобто основний пейн, про який говорять ці клієнти, це перформанс. Вони кажуть, що людям хотілося б мати більше можливості аналізувати квері, які посилається Імпала. Тобто, якщо ми просто бачимо, що якийсь запит в нас раниться дуже довго, ми хочемо розуміти, чому, і мати можливість його оптимізувати. Тобто, люди хочуть, щоб були якісь такі тули, які дадуть нам якусь інформацію, з чого почати і що оптимізувати. Для цього розробили два тули. Перший з них називається Pegasus. Що він робить? Він збирає характеристику сервера, на якому раниться Імпала. Тобто це інформація про CPU, це інформація про меморі, це нетворк, це інформація про диск. Тобто все, що в нас є про нашу систему, не включаючи саму Імпалу. І вони, ну, тобто, цим проєктом поки займається тільки одна людина. І цей розробник, ну, тобто, план такий: спочатку вони його реалізують інтерналі до кінця цього року, а потім, якщо буде апрув на бюджет і апрув на використання цього тула, то він буде розвиватися далі. І зразу зайду наперед, вони дуже сильно шукають допомоги в розробці. Цей тул написаний на скалі, і якщо є якісь бажаючі, то вони готові просто боготворити цю людину, яка буде їм цьому допомагати. Як працює взагалі цей Pegasus? Що він робить? В нього є мастернода, в нього є агент і в нього є UI-ка. Мастернода
Вона збирає інформацію, яку надсилають агенти. Агенти ставляться, ну, прямо на той кластер, де вас раниться імпала. І ця вся інформація, ці всі метрики, які, ну, там можна налаштувати, з якою періодичністю їх збирати. Ну, тобто можна там буквально до мілісекунд, можна кожну годину, можна в будь-який період, який вас цікавить. Ці всі метрики записуються в інфлакс базу даних. І потім вони процесяться. Потім через цю базу даних, через мастер, можна зайти в UI-ку і подивитися, ну, так, якби, графічні репрезентації того всього, що у вас відбувається, і мати якусь статистику і розуміти, куди рухатись далі. І також вони кажуть, що в них є плагіни, і за допомогою тих плагінів, ну, ці плагіни можна ставити на, грубо кажучи, на будь-який кластер, і вони теж допомагають збирати якусь інформацію. І от воно так виглядає, UI-на частина. Тобто тут є інформація про агенти, скільки вони CPU використовують, скільки вони використовують пам'яті. Ну і от всі такі якісь цікаві моменти, які, ну, необхідні для того, щоб позбирати інформацію про ваш кластер. І сам Pegasus виглядає таким чином. Тобто, ну, тут в мене скріншот зразу Степо 2. Ну, перший відрізняється від другого тільки тим, що ми вибираємо кверю. В даному випадку це просто якийсь каунт. Ми загружаємо оцю кверю в Pegasus. Тут ми можемо вибрати опції, які нас цікавлять. Тобто ми можемо подивитися на CPU, ми можемо подивитися, наскільки людей ранять цю кверю, як часто вона раниться. Ну і безліч всяких різних можливостей. І потім воно нам генерує якусь таку статистику. Тобто, а чим ще хороший цей Pegasus? Він не просто ранить один раз одну кверю, а можна вказати кількість разів, скільки цю кверю ранити, для того, щоб була якась статистика. Ну, наприклад, в даному випадку тут є 200. Тобто 200 разів ранили оцю кверю на одних тих самих даних. А потім можна подивити, ну, тобто тут збирається статистика query per second, per minute, per hour. Тут можна їх міняти як завгодно. І так само можна дивитися, скільки раз падало, скільки раз не падало. Так само там є така цікава штука, що збирається інформація, от це на наступному слайді, збирається інформація про кількість ерорів. Тобто, якщо ми 200 разів заранили одну і ту саму кверю, 5 разів вона впала, то Pegasus покаже вам в процентному співвідношенні, скільки разів, ну, тобто який процент ерорів у вас. Можна так само подивитися на CPU, подивитись на диск, на нетворк, на меморі, і можна таким чином мати якусь статистику і розуміти, що оптимізувати. Ну, поки цей продукт сирий, бо він тільки-тільки починає розвиватись, і кажуть, що UI-ка в них нестабільна. Ну, тобто, попробувати, поки можливості немає, можна і навіть почитати, в принципі, такої можливості немає. Можна тільки напряму звернутися до розробників, і вони дадуть всю необхідну інформацію на рахунок цього продукту. Є ще в них другий проект, який називається Alanizer. Це він, ну, він так дивним чином пишеться, бо його, ну, тобто, він називається на честь людини, яка називається Алан. І тут навіть, якщо ви бачите другий bullet point, там написано, що частина документації у голові Алана, що дуже ризиковано. Насправді розробкою цієї частини займається дівчинка-китаянка, яка не дуже добре говорить англійською, але все ж таки, ну, досить хороші аутпути про це говорить. Тобто, що робить Alanizer? Якщо Pegasus аналізує чисто вашу систему, тобто, ну, грубо кажучи, якусь там серверну частину, то Alanizer аналізує саме кверю імпали. Це все реалізується на рівні профілю. Тобто є профіль кожної кверії. Його можна згенерувати за допомогою Alanizer, і можна знову ж таки його залити в цей Alanizer і подивитися, яким чином оптимізувати вашу кверю. Ну, наприклад, якісь погані джойни, чи якась статистика, якої не вистачає, чи якісь там ріди, чи якесь навантаження на сам сервер. Ну, тобто, все, що завгодно, все, що стосується саме вашого окремої кверії, якась там асиметричність даних, ну, тобто, все, що завгодно. І ну, цей профіль, його теж можна, ну, якби розглядати під різним кутом, але вони все ж таки роблять стрес на тому, що він не дає вам solution готового, як, наприклад, дає це Cloudera Navigator Optimizer, а він вам дає якийсь такий, ну, якби точку відправки, з чого почати і з чого аналізувати вашу кверю. Якщо
Дивіться, до прикладу, то отак він виглядає. Це така, ну, досить примітивна UI, але, в принципі, вона працює. І туди от, можна загрузити профіль і, нажавши Submit, ну, тобто запуститься процес аналізу профілю вашої квері. Якщо дивитися на результати, то тут є такі цікаві вкладки. Тобто є summary, тобто це те, що зараз ви бачите на скріншоті. Тобто воно показує якийсь average time, якийсь максимальний час, скільки ровів, в яких операціях відбувалося, наприклад, як тут агрегація, чи якийсь скан HDFS-у, показуються якісь деталі. Якщо нажати на план, то це буде, ну, тут в мене немає цього скріншоту, бо він дуже великий, це буде execution план цієї квері, де теж будуть підсвічені якісь такі поінти, на які потрібно звернути увагу. Закладка SQL покаже повністю, ну, тобто як тіло цього запиту, хітмапа покаже ну, саме ту хітмапу, всі ці самі метрики, які ми бачили в Summary, тільки вона їх покаже під іншим кутом, то в іншому вигляді, в вигляді хітмапи. І графік, який теж покаже взаємодію між різними об'єктами. Наприклад, якщо наша кверя одночасно звертається там до 10 таблиць з різними джойнами, з різними кондишенами, то це все покажеться на цьому графіку. Які в них плани? Тобто перший реліз має бути до, ну, тобто тут написано soon, але він має бути до кінця цього року в середині компанії. І вони кажуть, що буде йти в двох формах оця дистрибуція. Це можуть бути Cloudera менеджерські парсели і може бути TAR-файл. Та сама історія з Alanizer. Він теж спочатку буде представлений як всередині контори, а потім, ну, якщо будуть апрували і якщо буде достатнє фінансування, то він вийде на інший рівень, на, ну, рівень для заказчиків. Родмапа, ну, теж в них досить насичена. Вони хочуть, ну, по-перше, щоб в них була нормальна UI-ка, бо зараз вони кажуть, що вона в них трохи глючить, там деколи можуть відпадати якісь ресурси, ну, тобто вона в них явно недороблена, бо це всього дві людини, і, звісно, їм дуже важко паралелитись і робити якісь такі контриб'юшени ще для UI-ки. Вони хочуть, щоб Alanizer був інтегрований прямо в Impalu, щоб можна було звідти ним користуватися. Також вони хочуть, щоб було більше аналізу, щоб не тільки, ну, тобто зараз там є якісь базові, як вони кажуть, метрики, але вони хочуть, щоб ці метрики були такі більш детальні, і щоб юзер міг налаштувати, які саме метрики він хоче збирати і з якою періодичністю. Хочуть, щоб була підтримка робити аналіз в розрізі часу, тобто щоб були якісь там series метрики, зараз всі метрики current, тобто зріз на якийсь певний період часу. І вони хочуть, щоб була підтримка Hive і Spark SQL, бо це теж такі pain in the ass, як вони кажуть, такі продукти, які теж хочеться оптимізувати і дати людям можливість розуміти, ну, тобто подивитися на перформанс своїх кверів під іншим кутом. Ну, це в мене все про продукти клаудерські. Якщо у вас є якісь питання або коменти, то давайте обговоримо. Але ти не пробувала ці тулзи для цього моніторингу і для, як називається, оптимізації для Impala? Я їх не пробувала, ну, на такому великому скопі даних, я їх пробувала для одного селекту. І, в принципі, воно показало багато таких чудових штук. Ну, я хотіла з Oracle перекинути дані в Hive, і мені показало типи даних, і показало, що нема джойнів, і ще якісь такі мінорні штуки. Ну, тобто, це такий, знаєш, був хай-левельний чисто, так, як скажу так, якийсь інтерес, щоб подивитися, що воно справді працює. Але такого продакшн експірінсу то в мене не було.